Юрій Задирака прийшов разом з синами до відділу управління міграційної служби України в Корабельному районі. Сьогодні хлопці вперше отримують паспорти нового зразка – ID-картки. Держи свій паспорт, я тебе вітаю, будь громадянином України. Чоловік має звичайний паспорт, але теж хоче змінити його на ID-картку. Картка простіша, записують дані в електронному вигляді. Обміняти пошкоджений звичайний паспорт на ID-картку прийшла і Тетяна Біла. Це дуже зручно. Не треба старої книжечки, яка може там пошкодитись якось, там, чи діти не означає намалювати щось. От. Це дуже гарно, сучасно і зручно. ID-картка – це паспорт громадянина України. На ній в електронному вигляді зберігаються персональні дані про людину. Реєстрація місця проживання, сімейний стан та відомості про дітей – цю інформацію можна змінювати або додавати в електронний носій. Саму картку змінювати при цьому не потрібно. У цьому році такий паспорт можна пред'явити через мобільний додаток «Дія», розповідає начальник управління міграційної служби України Миколаївської області Володимир Іванов. Та особа, яка має ID-карточку, вона її в додатку «Дія» активує і можливо навіть використовувати цей сервіс, фактично не носити з собою документ. У 2020 році вже ми почали в ID-карточку вносити так званий кваліфікований електронний підпис – КЕП. Що це таке? Це така функція, яка дає можливість використовувати, переважно це в бізнесі, а також безпосередньо для кожного громадянина. Це електронний підпис, який є на ID-картці, за допомогою якого можливо підписувати різні документи, а також отримувати послуги з державних установах. Внесення цієї функції на ID-картку здійснюється особі, яка досягла повноліття, 18 років. Тільки з 18 років вже особа може самостійно приймати рішення, юридично підписувати документи. З початку 2020 року в Миколаївській області було видано 15 тисяч ID-карток. Ольга Руда, Сергій Коропятник, Євген Серджук. Новини на Суспільному. Миколаїв.